Снилось мені, що я на волі, що Україна вже вільна, що місто Київ вже столиця, і провалилася Москва. А як проснувсь, нічого не бачу, тільки кайдани на землі, і сам не знаю, чи діждуся того, що снилося мені. Ігоря Олещука заарештували в 17 років через те, що чоловік допомагав повстанцям, писав звіти. Мама мені передала покривало, передала рукавиці, передала сухари, передала смалець в горшку. Він не роздягнув до гола ось тут, поставив до карцера головою і почав отут гострити ніж. Викинув смалець, сухарі, все це, що було, згорнув раз і післав мене оцю камеру номер 3. Камера, де сидів Ігор Олещук, має площу не більше 30 квадратних метрів. У ній розміщувалися 60 полонених. В'язні сиділи на бетоні, тут не було ні нарні, ні ліжок, спали на тому, чому мали. Харчування було дуже погане, там в дворі була кухня, там валерили, називалися баланду, 250 грам, два рази на добу баландир. Засудили Ігоря Олещука на 25 років таборів суворого режиму. Покарання він відбував на шахтах. Розповідає, в'язні щодня прокидалися о 6-й годині, після цього їх вели на роботу, де вони працювали по 12 годин. І тоді звучала команда – взятися під руку, голови опустити в нікс, і тіні розтягуватися, шаг вправо, шаг вліво, вважається побіг, конвой перевіряти оружие без предупреждення, колона – шагом марш. Бувало так, що ми плани не виконали, то десятник після 8 годин спускався в шахту і нас, розумієте, бив, розумієте, заставляв працювати. Після таборових повстань і смерті Сталіна Ігореві Олещуку зменшили термін покарання на 8 років. Після звільнення чоловік одружився, має 3 синів. Зараз він 2 рази на тиждень проводить екскурсії для переселенців у музеї політв'язнів. Це 10-та камера, це глазок, це називалось по-російськи кормушка, по яку давали їсти. На жаль, нема замка. І от, дивіться, оббита бляхою. І тут ми зібрали експозицію в'язнів, які прийшли через ці каземати. От і моя фотографія 48-го року, 17-літній пострижений. Серед відвідувачів музею 22-річний житель Маріуполя Іван Ковальов, який тимчасово проживає в Тернополі. Зараз це дуже схоже. Те катування, яке тут переводилося з 39-го року, та те катування, яке зараз у Маріуполі. Я думаю, після цього, після визволення Маріуполя, там буде також такий меморіальний комплекс. Незважаючи на усе пережите і те, що відбувається зараз, Ігор Олещук каже, вірить у те, що Україна переможе. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.